Ми так не йшли, як от йдуть, знаєте, паломники на прощу до Зарваниці. Сьогодні просто всі з'їхалися. До речі, було 5 областей освітяни. Це щорічна освітянська проща. Цьогоріч вона 9-та. Було дуже багато вчителів. Як завжди, молилися за мир, за наших дітей, за усіх, хто загинув на фронті. Була хресна дорога освітянська. В нашу літургію вів владика Теодор, який саме опікується освітою в єпархії, який знає дуже добре освіту, бо був сам освітянином.